затягують, кріплять, змащують та підіймають. Такого ажіотажу в Черкаському яхт-клубі не було вже 1,5 роки. Після повномасштабного вторгнення Росії вихід в акваторію Дніпра заборонили навіть вітрильникам. Та для спортсменів цьогоріч зробили виняток. Місто приймає всеукраїнський чемпіонат з вітрильного спорту. Його співорганізатори радіють дійству, немов діти. Запоріжжя їдуть, Дніпропетровськ, Харків, Миколаїв, Очаків, Київ. Ну, Черкаси, звісно, серйозна команда. Це за перше місце будуть такі медалі. На перше місце киянин Артем не розраховує. За 2 роки перерви хлопець вперше виходитиме на велику воду. Ну так, щоб сильно постраждали від Харківські та Маріупольські. От Миколаївські просто не можуть зараз тренуватися, бо в них акваторія закрита. Команда Олександра Мітрофанова теж приїхала на змагання зі столиці. Але виступатимуть хлопці за Маріуполь. Саша родом звідти і так хоче підтримати свою рідну Донеччину. Щоправда, говорити йому про це боляче. Це рідний край, рідне місце. Це в серці. Ну, тобто так. За день до старту керівник Черкаської секції вітрильного спорту Сергій Прядка з уважністю стежить за підготовкою команд. Саме його громадська організація «Козацькі вітрила» подала і виграла заявку на проведення чемпіонату. Свою ногу Сергій втратив ще в АТО. Під час реабілітації чоловік активно зайнявся вітрильним спортом і з нуля створив дитячу секцію. Його учні теж братимуть участь у перегонах. Останній раз у нас чемпіонат України в Черкасах проводився в 1963 році. Дасть Бог вітер, то буде красиво над Дніпром змагання, бо це красиво, коли там 60-70 човнів, і вони один поперед одного. Я надію, що вітер буде. В день відкриття погода не сприяла перегонам. Вітер не піднявся. Але Юля все одно хвилюється. Виступати на судні цього класу дівчинці доведеться вперше. До того ж, тренувань перед змаганнями було замало. Її команда приїхала до Черкас з Очакова, а там вихід на воду через військовий стан суворо заборонений. Ми там ніяк не займаємось. Ми приїжджаємо на нашу базу просто до яхт, просто щоб їх загрузити, розгрузити і все, і уїжджаємо кудись. Синоптики обіцяють, вітер сприятливий для змагань буде в понеділок-вівторок. Спортсмени сподіваються, що прогнози справдяться і їхні вітрила надмуться. Утім, ці змагання не заради перемоги, а радше можливість для спортсменів нарешті поринути у рідну стихію. Анна Каменєва, Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».